подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Зайняти оборону. Світ готується до збільшення хворих на вбивчий коронавірус. Чи готові українські медики? Вбивці річок. У Дністрі браконьєри масово знищують рибу. Як зупинити екологічне лихо? Висока політика. Чому британський прем'єр Борис Джонсон може постати перед судом через парсуків? І до чого тут його коханка? На сході України загинули двоє військових, ще двох бійців поранено. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Режим тиші за минулу добу на Донбасі порушували 12 разів. Ворог використовував міномети, гранатомети та БМП. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смищук. Вирви, пробиті стіни та залишки Донецького аеропорту попереду – це передові позиції за Авдіївкою. Нас зустрічають біля могильних каменів. Це могили хлопців, які тут загинули під час оборони, під час битви за Донецький аеропорт. Коли заходять ці розмови про розведення сторін, ну не хочеться, щоб це розведення потім перетворилось на те, що ця українська земля, за яку загинули стільки людей, от, щоб вона потім була зайнята нашими ворогами. Це наша українська земля. Поки працюємо на цих позиціях тихо, але тут було загострення. Гатили з великих калібрів. Вчора були загострення, особливо працювала дуже важка артилерія. От 120-го калібра, міномети, так само 120-й калібр. Це вчора цілий день практично по цій лінії фронту. Це навіть жителі міста вже замітили. Снарядів було, ми не рахували, тому що ціле протяг цілого дня і з переривами. Військовослужбовці розповідають, з ДАПу постійно лунають звуки важкої техніки. Техніка постійно у них гудить. Тобто за ДАПом там постійно були замечені і танки виїжджають, вони їх прогрівають. Постійно йде гул. Ну, тобто танк, є танк, його ніяк, особливо я бувший танкіст, я завжди знаю, як працює танк. МТЛБхи, БМПхи у них там постоянно. То есть наша тяжелая техника отведена за 25 километров, за 30, а їхня, вот она, буквально 3 километра, и они здесь. На цих позиціях знаходитися небезпечно. Прилетіти може у будь-який момент, але для військових це буденність. Буденність, в якій вони живуть. Ну, всі реагують нормально, вже привикли. Міни, ну, реагують, укриття. Доклады по команде все. Проводили какой-то анализ, откуда они работали. Нашли две точки, они с двух точек работали минометами. С стороны ДАПа нового терминала танк ездил. Это сочно было. Там посадочка, оттуда минометы работали. Работали со Спартака тоже. Село Спартак. Загострення протистояння цього тижня забрало життя п'ятьох українських військових. Двоє хлопців загинули сьогодні. Руслан Смищук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Двоє людей загинули через вибухи гранат. Один випадок стався на Хмельниччині. У дворі поруч з п'ятиповерхівкою здетонувала РГД-5. Місцевий житель загинув на місці. Інший вибух пролунав у Харкові. За повідомленням поліції, пенсіонер підірвав себе гранатою у власній квартирі. Інші мешканці будинку не постраждали. Причини обставини вибухів з'ясовують. В Україні не підтвердилися випадки захворювання на китайський коронавірус. Хворим, яких раніше госпіталізували, діагностували грип. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Тим часом в аеропорту Бориспіль розпочали перевірки усіх пасажирів, які прибувають із Китаю. Більше розкаже Олена Логінова. Зараз через на мені. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко демонструє безконтактний термометр. Від сьогодні в аеропорту Бориспіль такими приладами епідеміологи вимірюватимуть температуру пасажирів усіх прямих рейсів із Китаю. При перших ознаках інфекції людину доставлять у лікарню для обстеження. Сьогодні прилетіло до України прямим рейсом з Китаю 150 чоловік. В сім'ї була проведена термометрія інфрачервоним термометром. Жодної людини з підвищеною температурою не було виявлено. Всі допущені і пройшли прикордонний контроль.
Сьогодні в Україні не зареєстровано жодного випадку коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я з закладами охорони здоров'я готове і налаштоване в разі появи такого вірусу досить раннього його виявити і надати всю необхідну медичну допомогу. Такі перевірки в аеропортах запровадили згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. В МОЗ повідомили, інкубаційний період коронавірусу може тривати до 14 днів. І як вже встановили, навіть у цей період носії інфекції можуть заражати оточуючих. 14 днів у людини може не бути симптомів взагалі, тому попереджена вся медична спільнота в Україні, оскільки людина при появі перших симптомів звертається завжди до лікаря, і лікар насторожено. Він перше повинен запитати, що чи були подорожі в Китай, чи були подорожі в певній провінції. Випадків інфікування людей за межами Китаю від тих, хто був в Китаю, інфікувався і привіз, поки що не зафіксовано. Наразі пряме сполучення Україна має лише з китайським містом Санья на туристичному острові Хайнань. Звідти щотижня повертаються сотні українських туристів. Поки що рейси скасовувати не збираються. Ми зустрічаємо прямі рейси з Китаю, з міста Санья. Вони відбуваються 4-5 разів на тиждень. В місті Санья, звідки у нас ці рейси відбуваються, випадків захворювань на коронавірус не зафіксовано. Ситуацію з підготовкою до боротьби з коронавірусом сьогодні обговорили під час зустрічі президент Володимир Зеленський і очільниця МОЗ Зоряна Скалецька. Глава держави закликав медиків більше розповідати українцям про хворобу та посилити заходи безпеки в аеропорту Бориспіль. Я все ж таки розвернув там якийсь серйозний медичний штаб. А в Бориспілі, я думаю, що ви щодня будете отримувати рекомендації, щодня буде щось нове з'являтися, щоб потім не доганяти цей вірус. Якось збільшити цю комунікацію, тому що люди її не бачать, да, не бачать. А по телевізору не бачать, новинах тільки нам кажуть статистику, де в країнах скільки випадків, але не кажуть, що ми що нам потрібно робити. Головні ж рекомендації медиків – регулярно мити руки, уникати людей, які кашлюють або чхають, та у разі появи перших симптомів застуди – негайно звертатися до лікаря. Так можна убезпечити і себе, і оточуючих. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер». Першу пацієнтку з підозрою на вірусну пневмонію госпіталізували у Німеччині. В аеропортах Франції відсьогодні перевіряють усіх пасажирів з Китаю, а у самій Піднебесній припиняють туристичні тури за кордон. Тетяна Логунова зібрала ось цю нову інформацію про поширення небезпечного коронавірусу. Спочатку контроль паспортний, а потім ще й санітарний. Відсьогодні у аеропорту Парижа медики оглядають усіх пасажирів, які прибули з Китаю. До посилених заходів безпеки люди ставляться з розумінням. Нас перевіряли і перед вильотом в аеропорту, перед посадкою на рейс у всіх міряли температуру тіла, а в самому літаку провели дезінфекцію. Ми постійно носимо маски, щоб захиститися від вірусу. Так безпечніше і для нас, і для оточуючих. У Франції офіційно зафіксовано 3 випадки захворювання. 2 пацієнтів госпіталізовані у Парижі, 1 у місті Бордо. Пацієнти, які лежать у нашій паризькій лікарні, почуваються добре. В одного температура ще підвищена, в іншого вже спала. Медики, які піклуються про них, теж в порядку. Людина, яка захворіла у Бордо, це громадянин Франції китайського походження. Чоловікові 48 років і він часто літав до Китаю. Припускають, новий вірус вже дістався і Німеччини. Сьогодні у Берліні госпіталізували першу пацієнтку з симптомами вірусної пневмонії. Жінка нещодавно подорожувала Китаєм. Німецькі медики закликають людей не панікувати. Незважаючи на високі темпи поширення хвороби, ризик зараження наразі вони оцінюють як низький. Втім, радять у випадку поганого самопочуття одразу звертатися до лікаря. Адже сезонний грип теж може призвести до серйозних ускладнень. Тим часом у Китаї кількість хворих невпинно зростає. Незважаючи на фактичну ізоляцію десятків міст країни, зупинити вірус поки не вдається. Нові цифри такі – 2000 людей інфіковано, 56 із них померли. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів.
Це новий вірус, ми ще мало про нього знаємо. Ми не до кінця вивчили еволюцію хвороби, тому не можемо взяти епідеміологічну ситуацію під повний контроль. З понеділка Китай припиняє організовану відправку туристичних груп за кордон. Таке рішення ухвалили на екстреній нараді політичного керівництва країни. Лідер КНР Сі Цзіньпін визнав, ситуація складна і темпи поширення вірусу тільки прискорюються. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Туреччині триває пошуково-рятувальна операція після потужного землетрусу. Загиблих вже 35, поранених майже 150. Більшість із них знаходяться у критичному стані в реанімації. Нагадаю, землетрус силою майже 7 балів стався у п'ятницю на сході країни у провінції Елязих. Епіцентр знаходився в районі міста Сівріч. Поштовхи також відчули в Сирії, Ірані та Лівані. Хотіли було повернутися додому, тільки-но вийшли, відчули афтершок магнітудою приблизно 5. Тому одразу кинулися сюди. Тут безпечніше, годують, дають ночівлю. Однак дуже холодно, доводиться палити тут вогнище. Наші будинки або пошкоджені, або взагалі зруйновані. Ми не можемо поїхати у наше селище. Багато людей загинули, і тварин. Я сподіваюся, що Бог нам допоможе. Ночувати будемо біля багаття, вкрившись ковдрами. Влада має провести повну перевірку «Нафтогазу». Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Політик закликав правоохоронців ретельно вивчити діяльність очільника газового монополіста Андрія Коболєва, у якого навесні спливає контракт. І визначити, чому компанія провалила програму власного видобутку газу. Потрібно перевірити всі заяви пана Гордієнка, голова Держфінінспекції, який звинувачував Коболєва і уряд у багатомільярдній корупції. Потрібно перевірити заяви його заступника Вітренка, який заявив, що у «Нафтогазі» просто шалена корупція. Потрібно перевірити, чому провалено програму власного газовидобутку, і ми вимушені купувати дорогий іноземний газ. І бажано після цього все ще і ліквідувати «Нафтогаз». Найкорумпованішу прокладку, яка просто розбувала і роздягала просто українця ці останні роки. Злочинний улов. Браконьєрський промисел у Дністрі сягнув промислових масштабів під загрозою зникнення цілі популяції видів. Як зупинити еколихо, з'ясовувала Жанна Дучак. Ступай! Надовго. Що, хлопці, на рибалку? Де ти тисяч? Жавно. Як ваша рибалка вдалася? Березок? Що? Там є, березок є. О, чоловік! Четверта ранку у берег Дністра. Десятки метрів сітки та мішки заповнені рибою. Суми, сазани, лящі, білизна, білі амури і навіть червонокнижні верезуби. 90-кілограмовий улов намагались вивезти браконьєри. На гарячому їх затримав рибоохоронний патруль. Помітили завдяки тепловізору на воді дві особи на вдуному човні, які рухалися якраз на зимувальну яму. Ну і зазняли, як вони клали сітки. Від початку року тільки на Дністрі вилучили вже більше 2 кілометрів такої сітки, розказують інспектори. Зима цьогоріч тепла, риба мігрує косяками. Зараз ми на березі Дністра, поблизу села Ізупіль. Глибина річки тут сягає більше 5 метрів. Це так звана зимувальна яма, де в цю пору скупчується велика кількість риби. І майже одразу інспектори рибоохоронного патруля натрапляють на двоє тенет. Десь по 50-60 метрів довжиною дві сітки. Сітка потрійна, може і велика риба попастись. Це на велику рибу і кидались. Але так як така погода, то рибка просто не рухається. У пасті тільки один короб та кілька раків. Поруч біля берега знаходимо пришвартовані дерев'яні човни. Ось подивіться, наскільки знахабніли браконьєри. Стоять три човни, на яких вони стабільно виходять на воду і кидають свої заборонені знаряддя для лову. То по цілому Дністру така ситуація. Чи не найбільша на території України кількість червонокнижної риби в Дністрі? Та через порушників річка втрачає цілі популяції видів, кажуть фахівці. І не тільки рідкісних.
пішла тенденція зменшення популяції єржано-сара. Взагалі його нема. В'язь зник Дністра, хоча там років 20 він ще в одинокі екземпляри, поодинокі екземпляри потрапляли. Низькі штрафи до 600 гривень не зупиняють браконьєрів, каже начальник управління рибного господарства. Важко й патрулю боротись з порушниками. На 15 тисяч кілометрів річок, всього 14 інспекторів. Бракує обладнання. Єдиний тепловізор позичили активісти, як і холодильну камеру для зберігання речових доказів. Ви бачите, що один улов – це майже повна камера. Ну, якщо мене не надали в суді речові докази, це суд визнає порушника невинним. Маленькі приміщення управління рибного господарства нині ділить зі станцією швидкої медичної допомоги. А ще має геть зношений автопарк. По допомогу вже звернулись до місцевої влади. Сподіваються, якщо не все, то бодай найнеобхідніше отримають. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Британському прем'єру Борису Джонсону загрожує суд через барсуків. У чому звинуватили політика фермери і до чого тут коханка Джонсона Кері Сімонс про британські політичні пристрасті? Дивіться далі. Кері Сімонс – неофіційна перша леді Великої Британії. Адже Борис Джонсон досі у процесі розлучення, тож нова жінка зазвичай залишається у тіні. Втім, вплив Сімонс на рішення прем'єра став предметом розгляду у Високому суді Лондона. Спілка фермерів попросила переглянути заборону уряду на відстріл борсуків. Підозрюють, на такий крок прем'єра умовила його кохана. Я впевнений, що це рішення суто політичне. Партнерка Бориса Джонсона – опонентка відстрілу. Тож це так, ніби прем'єр сказав. Добре, дорога, ми не дозволимо цього. Фермери вважають дивним збігом, що рішення уряду з'явилося одразу після зустрічі Кері Сімонс із головою організації захисту борсуків. Кохана прем'єра ніколи не приховувала, що виступає проти відстрілу тварин. Вона відома своєю зоозахисною діяльністю і неодноразово брала участь у екологічних маршах та мітингах. Не знаю про усіх вас, але я чула чимало сміховинних причин, якими намагалися виправдати вбивства тварин. Відстріл борсуків, так зване відбракування, дуже суперечлива тема у Британії. Фермери наполягають на його необхідності. Звинувачують цих тварин у перенесенні бичачого туберкульозу. Це одна із найбільших загроз для великої рогатої худоби. Це дуже велика проблема для фермерів. Я борюся з нею вже 25 років на своїй фермі. А загалом від неї страждає весь захід країни. Ми мусимо щось робити, щоб наша худоба вижила. Утім, захисники тварин наполягають на більш гуманному підході. Насамперед, вакцинації борсуків. Відстріл цих тварин розпочався 7 років тому у рамках тестової програми. І за цей час знищили понад сотню тисяч тварин. Але однозначних результатів такого кроку науковці досі не отримали. Аліса Орлова, Світлана Чернецька, подробиці, телеканал Інтер. Люблячий батько чи холоднокровний бізнесмен? У Великій Британії відбулася прем'єра документального фільму «Томас Маркл. Моя історія». Батько герцогині Сасекської розказав свою версію щодо розколу з дочкою. Подробиці від Світлани Чернецької з Лондона. Він показує дитячі світлини доньки і згадує час, проведений разом. У цьому фільмі Томас Маркл постає люблячим батьком із розбитим серцем. Адже ось уже півтора року, як зв'язок із його дитиною обірваний. Донька Меган тепер дружина британського принца Гаррі та герцогиня Сасекська. Татові вона не дзвонить і не пише. Я саме їхав машиною, коли почув добру новину з королівської сім'ї, що Меган вагітна. Це просто смішно, коли кажуть, що почув про це по радіо. Це моя дочка говорить про мого внука, а я про це дізнався не телефоном від неї, а з радіоновин. 75-річний Томас – колишній голівудський оператор. Тепер на пенсії і живе в Мексиці. Його стосунки з донькою погіршилися після новини про її заручини з принцем. Точніше, коли Томас почав активно фігурувати у медіа. Його впіймали на постановці фотографій напередодні весілля. А останньою краплею стала публікація в газеті особистого листа Меган від руки, написаного батькові. Не думаю, що вони коли-небудь захочуть відновити стосунки зі мною. Особливо тепер. Особливо у світі того, що я розповідаю. Автори цього фільму не приховують. Щедро заплатили батькові герцогині за участь. І не секрет, що він отримує гонорари за публікацію сімейних фотографій і коментарі у пресі. Томас Маркл вірить, королівська сім'я йому завинила. Тим паче, що Меган обіцяла піклуватися про батька на старості літ. Дров у вогонь підкидає старша зведена сестра герцогині Саманта. Вона теж не цурається проплачених інтерв'ю.
Гроші та слава насправді мало значать. Важливо – чесність, сім'я. Тож, сподіваюся, Меган це зрозуміє і вибачиться. Насамперед, заради Арчі, але й усієї королівської родини. Уже очевидно, цей фільм ніяк не допоможе налагодити стосунки Томаса з донькою та королівською сім'єю. А Меган точно буде здивована побачити у вільному доступі приватні світлини і дуже особисті відео. Окрім того, критики дочці і зяти Томас Маркл не шкодував. Найбільше дісталося за відмову від королівських обов'язків та жадобу грошей. Дуже ймовірно, що Томас Маркл з'явиться у Лондоні незабаром. Він є головним свідком видання Daily Mail. На газету посилається принц Гаррі за публікацію особистого листа Меган. Тож батько врешті зможе зустрітися з дочкою, щоправда, у суді і по різні боки барикад. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Українське кіно цього тижня показувало у Брюсселі. Там проходить фестиваль «Bridges Схід-Захід». Що представив Київ для західної публіки, розкаже Олена Абрамович. Кінотеатрів в Брюсселі найбільше на душу населення з усіх міст Європейського Союзу. Але ті, хто хочуть не просто кіно подивитися, а й з режисером поспілкуватися, зазвичай йдуть до культурно-мистецького центру «Бозар». Та й показують тут особливі стрічки. Цього тижня демонструють фільми з країн Східного партнерства. Програму назвали «Bridges», тобто «Мости між Сходом та Заходом». Це кіно з України, Грузії, Молдови, Білорусі, Азербайджану та Вірменії. Для центру «Бозар» важливо розповідати про те, що таке Європа. Не лише Європа з 28 країн-членів, бо в нашому розумінні вона більша. Так званий регіон Східного партнерства має багато талантів. Майже кожна з цих країн має свою історію кіно, тож режисери передають хороші відчуття. Відкрили з дні східноєвропейського кіно драмою, антиутопією «Атлантида» українського режисера Валентина Васяновича. У фільмі показано Україну через рік після завершення війни на Донбасі – 2025-го. Волонтери досі шукають тіла загиблих, сапери розміновують дороги. В цьому кіно жодного професійного актора. Знімались ветерани АТО, волонтери, солдати Збройних сил України, судмедексперти. Взагалі, це я вперше знявся в фільмі. Мене просто так от витягнули з війни і засунули в майбутнє цього фільму, в закінчення війни. Попри непрофесійний акторський склад, стрічка здобула високі нагороди на багатьох фестивалях. Від Венеційського, де отримала другу за значимістю нагороду, до Гамбурга, Лісабона, Торонто, Токіо. Не залишились байдужими і брюссельці. Шокуючий фільм, геніальний актор. Відчувається, що для нього це не кіно, а реальність. І це не гра. І для мене це, мабуть, найсильніше у фільмі. Справді фантастичний, дуже сильний фільм. Складний для перегляду, змушує дуже співчувати Україні і переживати за те, що там відбувається. Не лише з людьми, а й з природою. Дуже важливий і трагічний фільм. Продемонстрували у Бозар ще один фільм про війну в Україні – трагікомедію «Вулкан» Романа Бондарчука. Там йдеться про перекладача ОБСЄ, який вирушає на кордон із Кримом у складі моніторингової місії. Включили до програми й документальну стрічку «Тато, мамин брат» Вадима Ількова про українського андеграундного перформера Анатолія Білова, який несподівано змушений доглядати за маленькою племінницею та водночас не покидає провокативне мистецтво. А класику жанру продемонстрували кінострічки часів радянської відлиги. Це мелодрама Кіри Муратової «Короткі зустрічі», де головні виконавці – Володимир Висоцький та Ніна Русланова. Якщо ти мене любиш, ти повинна на мене дивитися влюбленими очима. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Церемонія нагородження Греммі відбудеться сьогодні у Лос-Анджелесі. Одразу на дві статуетки претендує українська піаністка зі США Надія Шпаченко. Вона – професор музики в Каліфорнійському державному політехнічному університеті у Помоні. В Америці відома активним виконанням сучасної музики. Це вже третя номінація 42-річної жінки на цю престижну нагороду. Танок, що окриляє у Дніпрі, дедалі більшої популярності набуває балет для любителів. Чому вік та відсутність досвіду не перепона для втілення мрії, розкаже Олена Мандалюк.
У будинку танців надвечір після свого робочого дня до хореографічних станків стають любительки балету. Ірині 65, каже, танцювати мріяла з дитинства. Дуже любила балети, часто сама танцювала, розвлекала сусідів, там, друзів. Вот. Но, к сожалению, по состоянию здоров'я мені не взяли в балетну школу. Ірина мікробіолог, викладає в університеті, зізнається, бажання займатися хореографією ніколи її не полишало. Уже майже 3 роки жінка опановує балет. Каже, тут, у залі, почувається по-справжньому щасливою. Коли включається музика якась красива, і твоє тіло наче просить движення, то ти вже забуваєш о пуантах, ти забуваєш, що у тебе там щось болить. Чим більше ти осмисляєш танець, да, тим ти в нього більше вкладаєш душі. Таких любительок, як Ірина, у цій школі майже 20. Жінки зізнаються, коли починали танцювати, було усе – і біль, і крик. Стопочки тягнемо два. Два рази вперед, два рази в сторону зробимо. По два рази. 3-4. Судорога стоп. Я до цього взагалі нічим не займалася, поэтому для мене було тяжело все. Абсолютно все. Растяжки. И растяжки, и как выучить, как называются фигуры, и попадать в такт музыки. Тренери розповідають, далеко не з першого разу танцівниці змогли осилити хоча б одну з базових фігур балету – пліє, пірует, фуете, арабеск. Згадують, хтось прийшов вперше у 20, хтось у 40, а хтось приєднався у 60 років. Однак вік тут значення немає. Я пам'ятаю, які не прийшли і які не вже зараз. Это очень приятно видеть, как изменяется, как девушки меняются, меняется их осанка, меняется даже их поведение в обычной жизни. Они становятся более раскрепощенные, более женственные. Вот. Ну, балет он придает особую, он создает особую эстетику. Балерини зізнаються, раз узувши пуанти, балет вже не залишиш. Я считаю, что каждая женщина, если занимается каким-то таким вот эстетическим делом, которое ей нравится, она уже от этого становится красивее, потому что в ней что-то зажигается, какой-то огонь, огонь искусства, да, огонь красоты. Головне, кажуть балерини, мати бажання змінювати своє життя найкраще. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Що може стати на заваді для прийому до британської школи, як відпочивають австралійські пожежники та як виглядає космічний вампір? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 30 осіб загинули, ще 17 зникли безвісти внаслідок нищівних повеней та суїв ґрунту на південному сході Бразилії. Дощі в регіоні не вщухали кілька днів. Через негоду у штаті Мінас-Жерайс довелося евакуювати близько 3000 жителів. Знищено сотні будинків, розмито дороги. В районі лиха тривають рятувально-пошукові роботи. Водночас подекуди вже взялися за відновлення зруйнованих споруд. За прогнозами синоптиків, очікувати покращення погоди – найближчими днями не варто. 4 людини загинули, 44 поранені. Внаслідок сутичок протестувальників із поліцією в Іраку. В Багдаді правоохоронці застосували проти мітингарів сльозогінний газ та бойові патрони. У відповідь на застосування сили активісти закликали більше людей виходити на вулиці. Антиурядові протести в країні тривають 4-й місяць поспіль. Люди невдоволені рівнем життя, вимагають запровадження реформ та зміни політичної системи країни. У Сполучених Штатах уперше випробували найбільший у світі двомоторний літак – моделі Boeing 777X. Розмах крил велетенського лайнера – понад 71 метр. Через погодні умови тестування відкладали кілька днів. Зрештою, 4 години політ завершився успішно. Втім, літак випробуватимуть до кінця року, після чого він отримає сертифікат. Розробники сподіваються, що новий американський лайнер зможе конкурувати з новітньою французькою розробкою – Airbus A350-1000. Він теж двомоторний та здатен містити понад 3,5 сотні пасажирів.
Британії кілька шкіл відмовилися приймати учня через незвичну зачіску. У 8-річного Фарука Джеймса довге та пишне волосся. Попри дискримінацію, каже, що змінювати зачіску не збирається. Щоб волосся залишалося пишним, він миє його мінеральною водою та щоразу використовує пів флакону спеціального кондиціонера. Хлопчик вже став зіркою в Інстаграм, а також попрацював моделлю. Світові бренди запрошували його для участі у модних дитячих показах. Чи зможе вплинути популярність хлопчика на рішення директорів шкіл, поки невідомо. Американська аерокосмічна агенція НАСА виявила у космосі зірку-вампіра. Феномен зафіксував космічний апарат Кеплер. Зірка білого кольору оберталася навколо коричневої сусідки та буквально висмоктувала з неї енергію. Періодично, накопичивши максимальну кількість енергетичної речовини, вампірка яскраво спалахувала, а потім згасала. Такі небесні тіла науковці називають білими карликами. Це рештки зірок, які колись були як сонце, а згодом згасли. Природний релакс. В Австралії військовослужбовці підрозділів служби надзвичайних ситуацій використовують вільний час, щоб навідатися до заповідника та погодувати коал. Десятки ведмедиків, врятованих під час масштабних лісових пожеж, перебувають у парку дикої природи Кліленд. Надзвичайники кажуть, що таке спілкування з тваринами допомагає їм відволіктися та відпочити після важкої роботи, а також пересвідчитися, що усі їхні зусилля щодо збереження природи не марні. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.